Напередодні Великодніх свят на підприємстві «Хмельницькхліб» розпочали випікати паски. Старт доброї справи благословив священик. Освячували в тісто, ми відслужили молебень перед началом доброї справи, перед началом випічки кулічів цієї паски. І безумовно, що з вірою, якщо людина приймає все з вірою і з любов'ю, вона має величезну силу і для нашого зцілення нашої душі і нашого тіла. Рецептура паски традиційна та не містить шкідливих домішок. Здобна випічка довго не черствіє. Працюють робітники на підприємстві у кілька змін, аби духмяна паска з печі потрапляла на полиці магазинів. Ми вкладаємо борошно, дріжджі, цукор, сіль, родзинки, яйця. Також глазуруємо, оздоблюємо помадкою, яку також на підприємстві готуємо самі і посипаємо різними прикрасами. Цьогоріч асортимент продукції на підприємстві збільшили до 7 найменувань. Готують тут маленькі пасочки і для дітей. Для цього придумали відповідне оформлення. Рівно з минулим роком у нас асортимент тільки збільшився. Ми в цьому році ввели одну паску ще до більш дорожчого сегменту, це більш елітна паска. І всі паски залишили, що в минулому році цінова політика не дуже сильно змінилася. Цьогоріч у зв'язку з карантином майже вся великодня продукція надходить до споживача в індивідуальній упаковці. Перші 12 штук уже роз'їхались по області. Є замовлення на духмяну здобу і від вінничан. Тетяна Москальчук, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.